Вперше вишитий стрій побачила на Тернопільщині у радянські часи. Тоді вишиванка не була популярною, розповідає Людмила Завада. Тільки мужні люди носили сміливі вишиванки. І ось там я побачила традиційне українське весілля. І молоду наречену вбрану повністю в борщівський стрій. І той спогад мені, так знаєте, вкарбувався на все життя з дитинства. Якось я розуміла, що вона особлива. Нині жінка опанувала білі прозорі техніки вишивання, лічильну гладь, вишивку хрестиком, мережку. Каже, вчилась у майстрині-вишивальниці Ольги Нарбут. Кожного разу я брала для себе якесь нове завдання, яке вважала, що не зможу, але воно виходило. Це для мене вже хобі, мабуть, але це справа для душі насправді. Це свого роду медитація, це моє перезавантаження. Людмила Завада показує, як вишивку поєднала із сучасним кроєм в одязі. Українська традиційна вишивка, вона вирізняється з-проміж усіх інших. Вона пригарна. Вишивка може бути модною, тому що, ну от дивіться, кожна жінка хоче собі створювати якийсь образ, якийсь неповторний образ. Вишивальниця показує блузу-мальованку. Її зібрала вручну без єдиного машинного шва. Малюнок на таких блузах існує в єдиному варіанті, каже майстриня. У мене сорочка без уставки. Ця сорочка дає найпишніші збори ось тут біля горловини. І це все виконувалося вручну спеціальними нитками, такими міцненькими доволі, там льон з коноплею. От таким ось швом позад голку. Для того, щоб жінці українські підняти руку вгору, щоб він не заважав, робилися ось такі частини, як ластки. Нарешті взір, яким я вишивала, ця техніка традиційна українська називається колодочки. Це один із видів рахункової гладі, який вишивається у вигляді таких цеглинок. Спершу для цієї вишивки робився малюнок на папері. Кожна мальованка неповторна, бо малюнок більше не повторюється. У мистецькому доробку Людмили Завади візерунки притаманні Подільському, Полтавському, Чернігівському регіонам. До дня вишиванки жінка виготовила сукню з волинським орнаментом. Каже, надихнулася сорочкою з фондів Волинського краєзнавчого музею. Сорочка ця Камінь-Каширського району, початку 20-го століття, вибрала собі ось такий орнамент, який перенесла, трошечки його видозмінивши, адаптувавши, додавши туди двокольорної мережечки. Один із таких маленьких орнаментів із альбому Олени Пчілки і зробивши ось таку сучасну сукню. І я дуже пишаюся тим, що ця сукня в моїй колекції носить саме ознаки Волинського Полісся. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.